Дата, яку відзначили цього року, дуже скромно. Майже пройшла повз уваги медіа. 25 жовтня виповнилося 77 років від дня визволення Дніпра від нацистських окупантів. Пам'ять полеглих воїнів у Другій світовій війні вшанували урочистою церемонією, хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника 152-ї дивізії. Віддати шану прийшли жителі міста, представники влади і ветеранських організацій Дніпра. Молоді, я хочу сказати, щоб вони ніколи не забували цей праздник, уважали ветеранів, тому що благодаря їм ми сьогодні живемо, і вони сьогодні живуть в Україні, в них інші проблеми. Но якщо б не освобождення міста, не победа, а впереді у нас освобождення України буде, не було б, мабуть, нас, не було б і їх, звісно.